Із цього пірсу дівчинка 2003 року народження разом із другом, тримаючись за руки, стрибнули у воду. Коли хлопець зрозумів, що починає тонути, відпустив дівчину та виплив на берег. Дівчинка не випірнула. Об 11:19 на спецномер 101 повідомили, в міському яхт-клубі з пірсу стрибнула дівчина та не випірнула. На місце були направлені рятувальники, водолази, поліція та швидка допомога. По прибуттю з'ясувалось, що начебто дівчина казала про те, що вона не вміє плавати, але все-таки підійшла до краю цього пірсу і наважилась стрибнути у воду. Люди, які зразу зателефонували за екстреним номером 101, повідомили, що декілька рухів вони бачили у воді, потім вона зразу пішла на дно. Рятувальники на двох човнах провели обстеження акваторії та травлення дна. О 12:10 водолази знайшли тіло дівчини майже в тому місці, де вона пірнала. Коли винесли тіло загиблої дівчини на берег, то медики оглянули і констатували смерть. Інших тілесних ушкоджень, а саме травму голови, які, ймовірно, вона могла отримати при пірнанні, виявлено не було. Для встановлення причини смерті тіло загиблої направили на проведення судово-медичної експертизи. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, як вимагає процедура в подібних випадках, з поміткою «нещасний випадок». На пляж дівчина прийшла із родиною. Батьки дівчини мешкають в мікрорайоні Ялти, Заводського району міста Миколаєва. Правоохоронці встановили особу загиблої дівчини, нею виявилась місцева мешканка 2003 року народження. На допомогу дівчині намагався прийти тільки підліток, який пірнав разом із нею. Дорослі викликали рятувальників. Він намагався оказати їй допомогу через те, що коли з його слів, коли дівчина пірнула з пірсу, то вона одразу почала тонути. Він намагався дістати її з води, але в нього це не вдалося. І тоді вони викликали вже бригаду ДСНС та інші спецслужби. Тобто дорослі на допомогу не прийшли? Ні. З початку літа на Миколаївщині у водоймах загинуло четверо підлітків віком від 14 до 19 років. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.